Сьогодні в програмі. У Львові відкрили оновлений антитерористичний центр. Найбільший і найукомплектованіший в Україні. Запали свічку пам'яті. Завтра в Україні вшановують жертв голодоморів. Нарешті відремонтують. Оранжереї в Стрийському парку приводять до ладу. На годинку 20:30 час підсумовувати основні події дня сьогоднішнього. Вітаю. Питанням збільшення заборгованості зарплати на Львівщині візьмуться правоохоронці. Сума невиплаченої платні упродовж поточного року збільшилася майже на 5%, а це 80 мільйонів гривень. Ці та інші питання, які турбують регіон, розглядали сьогодні на засіданні колегії Львівської облдержадміністрації. Докладніше розповість Ольга Матейчук. Завдяки пілотному проекту від перевиконання митних платежів вдалося залучити більше 240 мільйонів гривень, і це за 3 місяці роботи експерименту. Ці кошти скеровані на будівництво та ремонт доріг. Та окрім цього додаткового фінансування, цьогоріч на автошляхи області виділено значно більшу суму з держбюджету. Чи не вперше за останні роки є досить велике капіталовкладення в інфраструктуру нашої області. А якщо загалом говорити, це 291 проект сьогодні фінансується, це заходи з реконструкції, з будівництва. Досить велике вагоме фінансування з державного рівня, чого не було минулі роки. І окремо хочу вирізнити напрямок розвитку інфраструктури, дороги. Сумарно це десь 1 300 000 000 гривень, які спрямовані на дороги на цей рік. І ми плануємо подвоїти це на наступний рік. Ще одне питання, яке порушували чиновники, це забезпечення соціального захисту учасників АТО. На Львівщині тих, хто демобілізований, майже 7 тисяч. Основна проблема у цій галузі – це забезпечення земельними ділянками та житлом. Написано було заяв понад 8 тисяч. Коли йдеться про виділені земельні ділянки, тобто прийняті рішення про вже оформлення документів, ну понад 5 тисяч. Коли вже конкретно йдеться про земельні ділянки, які люди отримали і вже мають можливість користуватися, це є десь близько 2 тисяч. Основна проблема полягає в тому, що в межах населених пунктів, особливо коли йдеться про міста обласного значення, важко знайти земельну ділянку, наприклад, під сільське господарство чи під садівництво. Також з нагоди другої річниці Революції Гідності громадських активістів, які творили історію, відстоювали права українців на Майдані, нагородили відзнаками Кабінету міністрів. Ольга Матейчик, Юрій Матьора. Новини. У Львові знайшли сумку з гранатою «Просто неба». На оперативну лінію 102 вранці надійшло повідомлення про підозрілий предмет. За словами заявника, біля одного з будинків на вулиці Мучній він знайшов дивну сумку. Для перевірки одразу виїхала слідчо-оперативна група, експерти вибухотехніки та кінолог з собакою. Як виявилося, при вході в будинок справді лежала невелика сумка, всередині граната. Вибухотехніки боєприпас знешкодили. Зараз проводяться усі заходи, аби встановити особу зловмисника, який залишив цю сумку, а також встановити, з якою метою це зроблено. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Додам, що це не єдине таке повідомлення за сьогодні. Вранці до поліції також надійшла інформація про підозрілі рюкзак та сумку на вулиці Липинського. Як з'ясували правоохоронці, речі не були небезпечними, у них були спаковані чоловічий одяг та інші особисті речі. І сьогодні у Львові відкрили оновлений антитерористичний центр на базі управління СБУ. Він є найпотужнішим та найукомплектованішим в Україні. Аби закупити найсучасніше обладнання та інші засоби, витратили понад 2 мільйони гривень. Кошти на відновлення виділили з обласного та міського бюджетів. Окрім того, працівники Служби безпеки проводять експерименти, зокрема, щодо того, як реагує населення на підозрілі предмети. Псевдовибухівку закладали чи не у всіх головних об'єктах Львова, як от на вокзалі та стадіоні. На основі експерименту створені паспорти об'єктів, тобто координаційна група у тому місті, де можливе проведення терористичних чи диверсійних дій, зможе планувати операцію на об'єкті і прийняти рішення, аби захистити населення. Основні завдання центру є якраз допомогти, запобігти, як кажуть, будь-яким антитерористичним проявом, який можливий на території нашої області. Сьогоднішня ця система дозволяє, і воно так є, в нас створені паспорти по кожному антитерористичному об'єкту.
які можливі з точки зору проведення якихось диверсійних чи інших дій. В цей паспорт входить практично все. Ми можемо сьогодні в цьому паспорті виводити його на монітор, бачити побудову самого об'єкту, бачити найбільш вразливі місця. І саме тут координаційна група може планувати ту чи іншу операцію по цьому об'єкту. Не завершуються сьогодні напади на нашу державу, і кожного дня терористи і російські найманці здійснюють не просто постріли на сході. Я думаю, що багато з них виношують плани дестабілізації тут, на Заході, і, зокрема, на Львівщині. Та річ, яка створена тут, вона в першу чергу створена для мешканців Львівщини. Тому що чим краще буде працювати система тут, чим оперативніше будуть здійснюватися заходи Службою безпеки, правоохоронними органами, тим спокійніше будуть почувати себе і мешканці області, і ті, хто приїхали до нас в гості. Тим часом за минулу добу внаслідок бойових дій жоден з українських військових не загинув, жодного не було поранено. Про це повідомив речник адміністрації президента з питань АТО Андрій Лисенко. За його словами, в районі Кам'янки відбулось бойове зіткнення. Після перестрілки з українськими військовими терористи відступили. Крім того, одна провокація була зафіксована на Маріупольському напрямку. Біля Горлівки бойові дії не велися, на Луганському напрямку також було тихо. Не можна забути. У суботу в Україні і на Львівщині вшановують тих, хто загинув під час голодоморів. Зокрема, на площі біля пам'ятника Тарасу Шевченку в центрі міста відбудеться економічна панахида, а також поминальна акція «Запали свічку». Розпочнуться заходи о 15:40. Рівно о 16:00 відбудеться загальнонаціональна хвилина мовчання. У цей час передбачається зупинка роботи на підприємствах, в установах та організаціях, зупинка громадського та приватного транспорту з подаванням відповідних звукових сигналів. Опісля керівництво області та міста, а також представники громадськості біля пам'ятника Шевченко запалять свічки і лампадки. У суботу також заплановано провести у всіх храмах Львова та області поминальні служби Божі у пам'ять про жертв голодоморів в Україні. І це лише частина нашого випуску. Далі, з-поміж іншого, розповімо про виставку фотографій з фронту, розвиток туризму та вже звично новини спорту. Не перемикайте, аби не пропустити. У Стрийському парку взялись за відновлення старої оранжереї. На ремонт гроші дало місто. Відтак, вже впродовж кількох тижнів там працюють робітники. Львів'яни ж дочекатися не можуть відновлення бувалої краси. Після 10-річного застою оранжереї у Стрийському парку нарешті взялися відновлювати. Раніше тут росли екзотичні пальми та квіти. Однак з 2006 року грошей на утримання теплиці у міста не стало. Відтак улюблене місце відпочинку львів'ян занедбали. Пані Галина тішиться, що нарешті оранжереї відновлять. Для неї це спогад дитинства. Як ми були малі, то ми мали бути цілий тиждень чемними, щоб нас привели сюди. І ми нарешті побачили цю всю красоту. Чого тут тільки не було. І ясно, що була та шикарна оранжерея з дивовижними рослинами, яких ми тоді в дитинстві ще не знали. Над відновленнями робітники трудяться третій тиждень. Вже все повичищали. Від старого залишили лише металевий каркас та фундамент. Зачищаємо зараз, щоб поставити потім вікна. Якщо ми зараз все зачистимо, обґрунтуємо і буде нормально. По периметру встановлять склопакети. Обігріватиме оранжерею два енергоощадні котли на тверде паливо. Дрова заготовлятимуть у парку, де чимало старих дерев. Будемо палювати дровами. Це два котли, один буде основний, другий буде резервний. Якщо будуть сильні морози, то будемо використовувати два. Щодо рослин, то наразі ще точно невідомо, що там посадять. Ймовірно, екзотикою поділиться міський ботанічний сад. Щоправда, ЛКП «Зелений Львів» почне висаджувати рослину екзотику не раніше весни. Ірина Кононець, Анатолій Лопаченко. Новини.
Україно-польське прикордоння зміцнює співпрацю у туризмі. На Львівщині та у двох польських воєводствах вже кілька років діє мікропроект спільної промоції туристичних можливостей та культурно-історичної спадщини. Представники міст-партнерів спільно створюють та розповсюджують спільні інформаційні буклети. Таким чином, відомі туристичні та не зовсім міста мають на меті залучити до себе ще більшу кількість туристів. Це польська сусідка українських шагинь Гміна Медика. Тут розташовані залишки одного із головних артилерійських фортів так званого зовнішнього кільця австрійської фортеці Перемишль. На історичному об'єкті досі видно залізні балки, броньовані двері, бійниці та бетоновані казарми, які зверху засипані землею. Аби історичні місця не зруйнувалися, їх частково привели до ладу за місцеві кошти. Ми отримуємо фінансування на завдання, які можемо самі реалізувати. До прикладу, бюджет Гміни Медика на 2015 рік був 2,5 мільйона злотих. Це доходи. За власні кошти ми зробили очисні споруди, сітку водопроводу, відновили інфраструктуру біля палацу Павліковських. Частково відреконструювали форт Борки та казарми. А це Сянок – також одне із прикордонних міст Польщі. Однак, на відміну від Перемишля, його називають більш транзитним, аніж туристичним. Хоча міські чиновники зізнаються, середньостатистичний відвідувач міста протягом двох днів залишає у казні міста від 80 до 100 доларів. З початку року це невеличке місто відвідало 300 тисяч осіб. Однак місцеві мешканці зізнаються, тепер українських туристів небагато. До тієї ситуації, яка склалась в Україні, ми дуже часто зустрічалися з українцями. І пересічне населення, і наші міські голови, і українці сюди приїжджали, і поляки до вас, і молодь, і школярі. Але останнім часом стало трохи гірше. Ми надіємося, що це покращиться, і наші контакти налагодяться. Зменшення кількості туристів помітили і у Жовкві. За минулі два роки місто відвідало близько 18 тисяч людей, а було 40-45 тисяч. На це теж вплинула політична ситуація в Україні. Місцеві зізнаються, особливо поменшало поляків. Однак міста-партнери і надалі продовжують свою туристичну співпрацю. В місті Жовкві маємо серію видавництв, маємо поставлено City Light, який промує як Жовкву, його туристичні можливості, так і Гміни Спічин. В Гміні Спічин в Польщі навпаки, вони рекламують місто Жовкву, і турист, який знаходиться там, в Польщі, чи мешканець Польщі, може пізнати, дістати інформацію про наше місто і приїхати сюди, спланувати собі свою подорож. В межах мікропроекту туристичного розвитку малих міст польські колеги відвідали і Жидачів, який є партнером Сянку. Загалом проект об'єднав 10 українських та 10 польських партнерів. Це міста Львівської області, Підкарпатського та Люблінського воєводств. Ірина Качмарик, Віталій Руденко. Новини. І більше про це ми поговоримо з гостем у нашій студії. Це Андрій Мацелюк, директор Львівської асоціації розвитку туризму. Доброго вам вечора. Доброго вечора, пані. Розкажіть нам, як довго вже триває співпраця у цій сфері з польськими воєводствами і, власне, в чому суть такої співпраці? Мене звати Андрій Мацелюк, директор Львівської асоціації розвитку туризму. Наші колеги і асоціація туризму два роки тому назад ми продумали концепцію ідеї щодо спільного маркетингу і промоції двох держав – України і Польщі. Фактично це перший раз в історії двох країн. Робиться безпрецедентна кампанія щодо спільного притягнення туристів в цей транскордонний регіон. Ми розробили спеціально таку свідому концепцію «Львів плюс» під назвою, щоб показати чар і історичну спадщину, культурну та архітектурну спадщину малих туристичних містечок Львівщини. Фактично тут формується ціла мережа співпраці малих туристичних міст – Угнів, Жовко, Белз, Самбіл, Броди, Жидачівщина. І кожне з наших туристичних міст має міста, партнери, гміни чи воєводство, чи староства, міста-побратими з Польщі. Фактично ця концепція полягає в тому, що маленькі містечка історично вклали такі, скажімо, цілу історію в їхні двох наших країн, і ніколи вони не промувалися. Ми старалися так само охопити ще довкола цих міст, все нарядимо так десь 10-20 кілометрів села, фактично відродити давні традиції, ремесла, культурні промисли, так само рецепти старовинні, і пропагувати їх для туристів з Європи. Власне, яка ситуація з туризмом у невеличких містах Львівщини? Які райони найгірше в цьому напрямку розвиваються? Ну, фактично, спадщина є колосальна. Якщо називаємо навіть місто Белз чи Угнів, вони мають дуже цікаві історичні, архітектурні об'єкти, які, на жаль, мало відомі нашим громадянам. Так само я можу сказати і про місто Броди. Трошки більше ми знаємо, звичайно, про Самбір і про
Жовкову. Заслуговує величезної уваги так само місто Жидачів і Жидачівщина пам'ятками культури і архітектури і сакрального мистецтва. Ну, завжди так було, що все-таки Львів – це є центр притягання туристів, і ми видаємо так само тут велику шану і Львову як такому. Але фактично тенденції в світі туризму за останні 5-10 років дуже сильно змінилися. Люди хочуть побачити малі туристичні міста, так званий тематичний туризм. Це схиляється в сторону зеленого туризму, відпочинку на природі. І менш їх вже зараз цікавлять такі великі урбаністичні міста. І, звичайно, ми хочемо підсилити в'їзний туризм до міста Львова завдяки тому, що тут є такий центр притягання, ми його називаємо місто Львів, і показати малі міста. Тим більше зараз вже покращуються митні переходи, і турист, наприклад, з Польщі може легко пересікти кордон і звідати собі міста по черзі, зупинившись, наприклад, у Львові. Це так звана система гірлянди існує в туризмі. А чому є такі міста, про які навіть львів'яни не знають на Львівщині, що вони там багаті на... Власне, цей проєкт покликаний тому, щоб нівелювати такі усталені стереотипи, що ми часто густо знаємо більше про сусідні країни, відвідуємо інші міста зарубіжжя, але не знаємо свою культурну спадщину. Для того появляться дуже багато маркетингових продуктів. Тут і видання, і короткометражні кінофільми. І підготовка екскурсоводів, і сіті-лайти, їх буде 24 фактично по всіх містах Польщі і України, ті, які я назвав, де буде з одної сторони вказано турист з України, відвідай нашого партнера в Польщі, наприклад, там Синоцький повід, а в Синоку буде туриста, відвідай, будь ласка, нашого міста, партнера, Жидачів, наприклад. Фактично це буде йти така безпрецедентна компанія, вона так і називається в нас «Нічого про нас без вас». Нічого у нас без вас по-польську, так вона звучить. Все, що ми робимо, це робимо на 50-50, і воно буде робитися спільно. Спільно ми будемо промувати наші країни, нашим сусідам, і в тому числі абсолютно активно ми стараємося, щоб розвивався в'їзний і внутрішній туризм, це так званий, який досить нас зараз є забутий, але ми відроджуємо ті традиції. Чи є такі об'єкти в цих маленьких містах, які потребують відновлення, реставрації, і тоді вони, може, більше стануть цікавими для туристів? Звичайно, є об'єкти, які є в дуже гарному стані. В туризмі є така аксіома, що ми не можемо посилати там туристів, де є небезпечно, де можливо руйнація, де можливо травмування туристів, де важко доїхати. Ну, фактично, ми маємо завжди давати правдиву і відкриту інформацію, що там легко дістатися, побачити і повернутися додому живими і здоровими. Це є аксіома. Об'єктів є дуже багато на Львівщині, які, звичайно, потребують і реставрації, відновлення чи консервації, як такої. Стараємося ми пам'ятки показувати практично всі. Ну, але ми, звичайно, в тих путівниках, які ми видаємо, ми попереджаємо туристів, в якому вони стані є. І фактично екскурсоводи, яких ми школили під час цього, це проект складається з 10 мікропроєктів. Кожен з них мав свою функцію. Один з мікропроєктів номер 9, Асоціація гірських провідників Ровень, вони школили екскурсоводів. Кожен з них знає методику, як проводити екскурсії і як гарантувати безпеку туристів. Звичайно, ми не промуємо ті об'єкти, які є напівзруйнованими чи в зруйнованому стані, а в нас їх є досить багато на Львівщині. Очевидно, бо залучити туристів має бути розвинена інфраструктура. Це і хороший доїзд, і розвиток там готельно-ресторанного бізнесу. Наскільки, яка ситуація з цим в містечках таких невеликих Львівщини? В одних містах краще, звичайно, якщо називаємо там Жовкова чи Самбір поправляється до кращого. Але знаєте, завжди от, дуже стрімкий розвиток туризму, дуже стрімка рекламна кампанія, і бодай би, щоб там з'явився 1-10 чи 100 туристів, воно дуже швидко притягує власне інвестиції, чи внутрішні, чи зовнішні, щодо інфраструктури. Фактично, весь так само проект був покликаний на те, на відродження ресторанного, скажімо так, сервісу. Тут наші партнери ділилися власне рецептами, традиціями приготування страв. І на це, власне, так само покликаний. Можу сказати, що не хочу просто називати якусь рекламу, але фактично за останні півроку я вже бачу, що динаміка є, що вже малий та середній бізнес почав там пожвавішав, скажімо так. Дякую вам за розмову. Нагадаю, що гостем у нашій студії був Андрій Мацелюк, директор Львівської асоціації розвитку туризму. Дякую вам так само. І у нас все на сьогодні. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Якщо маєте що розповісти, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії 242-09-27. Більше інформації на нашому інтернет-порталі львів.tv. Тиждень підсумуємо вже завтра о 20:30 опор. У протижні, а далі не перемикайте. Ще новини спорту вам розповість моя колега Ольга Білоган. Робіть те, в що вірите, і вірте в те, що робите. Дякую, що з нами. До зустрічі. Thank you.
Час спортивних новин на ТРК Львів. Вітаю вас. Чемпіони України. Ватерполісти Львівського училища фізичної культури – найкращі в країні серед 18-річних. У вирішальному матчі турніру з рахунком 7-5 наші хлопці зуміли обіграти збірну Харківської області. Ця перемога дозволила підопічним Юрія Сидоровича у підсумку посісти перше місце у турнірній таблиці і випередити збірну Одеси завдяки кращій різниці забитих та пропущених м'ячів. Студенти Робін Гуди. У нашому місті триває універсіада із стрільби із лука. Взяти участь у обласних змаганнях зголосилось близько 100 студентів з різних навчальних закладів. Визначать кращих лучників 29 листопада. Детальніше знає Марія Шпира. Традиційно в листопаді у стрілецькому тирі Львівського державного медичного університету імені Данила Галицького на обласній універсіаді в приміщенні визначають кращих лучників. У турнірі бере участь близько 100 студентів. Змагання відбуваються як серед хлопців, так і дівчат. Вони всі знають, що вони у Львові живуть, що вони продовжувачі традицій львівських і вимушені налаштовані бути на перемогу на світі, на Європі і поєднувати це з навчанням. Одним з фаворитів турніру є рекордсмен Європи серед юніорів та збірник України Георгій Іваницький. Для хлопця обласна універсіада є одним з етапів підготовки до зимового чемпіонату України та інших змагань. Змагання, які підвідні до Кубку України і до чемпіонату України, тому що основний старт буде чемпіонат України зимовий і відбір вже якби знову в збірну України і далі на змагання вже літні. І, ну, скажу так, я на цих змаганнях тестую, провіряю свою техніку, психологічну якусь свою сторону, яку я там хотів вдосконалити, які моменти. Ну, на цьому, в принципі, задача цих змагань, ну, для мене закінчується. Ще одною зіркою на турнірі є Юрій Гавелко. До кожних турнірів готуватись лучнику допомагає його мати і за сумісництвом тренер Марія Гавелко. Мій тренер завжди перший, і ми дуже гарно спрацьовуємося, хоча це рідкість, це моя мама, заслужений тренер, діяч. Власне, вона сказала, що в нашому циклі підготовки ці змагання важливі, перевірочні, тому я приймаю участь, на жаль, її тут зараз немає, але з поставленими задачами буду справлятися. Триватиме обласна олімпіада зі стрільби з лука в приміщенні до 29 листопада. Та цьогоріч це ще не останнє змагання у Львові. А вже з 2 по 4 грудня наше місто прийматиме Кубок України. І видовище, що захоплює дух. Юніорський чемпіонат України спортивної акробатики триває. Другий день поспіль свою майстерність показують понад сотні юних спортсменів з 10 областей України. Як цьогоріч проходять змагання, знають наші журналісти. Гнучкі, пластичні та стрункі акробати з усієї України приїхали до Львова мірятись силами. У своєму номері учасники повинні були показати щонайменше 7 елементів. Судді оцінюють не тільки техніку, а й артистизм. Оцінювання будь-якої акробатичної вправи складається з балів за техніку, артистизм та складність виступу. Техніка учасників – це правильне виконання вправ та усіх елементів, а оцінка за артистизм – це краса танцю та подачі самої вправи, харизматичність. Серед учасників змагань як майстри світового рівня, так і новачки. Криворізькі акробати щойно повернулись з чемпіонату Європи. Змагання такого рівня для них перші. Хлопці поділились враженнями та розказали, що було найважчим на турнірі у Німеччині. Були на чемпіонаті Європи, зайняли 5 місце з 15 команд. Хороші суперники в нас були. Ми трішки перехвилювались, тому що перший раз виступали не в Україні. На юніорському чемпіонаті України виступали спортсмени зі Львова. Дівчата показували свою майстерність у групових вправах. Найважче було зібратися, зробити всі елементи за ті 2,5 хвилини. Переможці юніорського чемпіонату України з акробатики буде визначено 28 листопада. Каріна Борисевич, Олексій Рапіта, новини спорту. Львів'яни попрощалися з Михайлом Хусківадзе. Тренера паралімпійської збірної України поховали на Личаківському кладовищі поруч із дружиною. Провести останню дорогу Михайла Корнідовича прийшли родичі померлого, також вихованці лучника, друзі та співробітники. Звичайно, що ми всі дуже розстроїлись, бо це для них, для нас така, ну, болюча така тема. Як на мою думку, то закінчилась епоха просто, ну, це була така для нас епоха Михайла Корнідовича, і ми йому всі дуже вдячні.
нам всім дав дорогу в життя просто. Ми всі були готові, бо це і вік, але якось так ніби щось забрали від нас. Це були всі спортивні новини на сьогодні. Більш детальніше про ці та інші події вже дивіться завтра у програмі «Спорт Панорама» та у понеділок у футбольному огляді «ПАС». Я ж з вами прощаюся. З понеділка зустрічайте мою колегу Софію Войцехівську. Гарних вихідних і вдалого тижня!